Останнім часом Авдіївка стала набагато частіше з'являтися в інформаційних повідомленнях. Генштаб постійно звітує про атаки росіян на цьому напрямку, про спроби оточення. Розкажіть, будь ласка, яка там зараз оперативна ситуація? Оперативна ситуація на даному ділянці фронту складна, важко контрольована, але це не останнім часом, а протягом всієї повномасштабки. І вона просто стала такою, тому що медіа звернули увагу на Авдіївку. А насправді така ситуація була постійно важка. Кацапські війська постійно намагалися атакувати Авдіївку, оточити її, застосовувати максимум артилерії, танків. Єдине, що в принципі змінилося, збільшилось, це кількість авіаударів. А ситуація на Авдіївському напрямку така була з самої повномасштабки. А є чим протидіяти ворожій авіації, про яку ви зараз згадали? Я бачу діяльність підрозділів ППО на цій ділянці фронту, але повністю коментувати ці дії, тому що в нас є відповідні структура військ, яка ППО, це до ППО треба задавати це питання. Я як штурмовик і працівник спецпідрозділу можу сказати, що я бачу діяльність ППО, але надавати якусь оцінку діяльність ППО, це трошки некоректно з мого розуміння. Ну, так, ми розуміємо. Зараз Авдіївку часто, до речі, називають Бахмутом-2, кажуть, що дуже схожа ситуація. Наскільки, на вашу думку, справді схожа там картина бойових дій? Чи є якась принципова різниця у тактиці ворога? Звичайно, є. Я її бачу надзвичайно, тому що на Бахмуті, зі слів моїх побратимів, штурми відбувається наступним чином. Йдуть хвилі атак. Вагнера спочатку відсилають першу хвилю атаки. Це так звані одноразові розходний матеріал, на яких наші захисники витрачають БК. Друга хвиля йде, це вже більш-менш досвідчені вагнера, спецназовці, на яких деколи просто не вистачає набоїв нашим захисникам, і вони змушені так відходити. І так практично вони відійшли в Бахмут. У нас трошки по-іншому тактика відбувається. Логістика їхніх підходів, це Донець, і він знаходиться дуже близько до Авдіївки, тому логістика, автомобільні дороги, залізничний транспорт дуже зручний, і ворог може оперативно перекидати свої сили до Авдіївки. Тобто в цьому плані Авдіївка відрізняється від Бахмута. В іншому плані відрізняється, що ворог застосовує достатньо серйозну техніку, він атакує, атаку піхоту може застосовувати нічну, а от днем він може застосовувати оборонні групи, танкові атаки. По моїй інформації, оскарження, їхня атака була на зеніт піхоти в супроводі 4 танків. Тобто він не може, ворог Кацап'ю не може собі дозволити застосовувати декілька м'ясорубок на всій ділянці фронту. Тут м'ясорубка меншого формату, тут піхота в супроводі танків і БМП. Якщо ж на Бахмуті відбувається просто атака хвилями, то в нас ці атаки бронігрупами. Щодо схожості оточення, так тактика оточення, вона подібна в будь-якому місці. І якщо, допустимо, Бахмут оточений там на 3/4, то в нас десь з самого початку повномасштабної війни, це ще з лютого минулого року, виходить, Авдіївка в зв'язку з близостю з Донецька до самого, тому що вона впирається в Донецьк, ця загроза оточення була з самого початку. Вони досягнули певних локальних успіхів на півночі і півдні в районі села там Красногорівки і в районі села Опитне, але на їхньому шляху стоять бійці одної бригади, які не дозволяють розвивати цей успіх далі. Тобто проблем поки що, наприклад, там з постачанням немає. Вони не перерізали шляхи постачання? Ні, частково шляхи вони перерізали, звичайно, але та єдина дорога, яка веде в Авдіївку, яка лишилася, незважаючи те, що вони можуть здійснювати вогневий контроль цієї дороги,
вони не можуть перерізати постачання, особливо боєкомплекту. Ви самі розумієте, що на фронті надважлива кількість БК, як я ще раз на прикладі Бахмута навів, що без БК неможливо стримати ніякі хвилі атак нашого ворога. Тому ця дорога, яка веде до Авдіївки, незважаючи на певний вогневий контроль ворога, вона не є перерізана. І тому критичність ситуації, критичність оточення Авдіївки вдається нашим воїнам зупинити, так би мовити, тримати під важким, але контролем. Поки ми можемо здійснювати доставку БК, медикаментів, харчів і всього іншого, логістику здійснювати, я вважаю, незважаючи на локальні успіхи ворога, у нас є серйозний шанс в наших побратимів в Авдіївському напрямку зупинити і завдати Кацап'ю москалям найбільших втрат. Скажіть, а от у самих росіян чи відчувається цей брак боєприпасів, про який вони останнім часом часто говорять? Чи якось це видно з інтенсивності їхніх атак? В Кацапі у москалів ніякого браку БК нема. Це все фейк, який роздуло, я так розумію, саме Кацап'ю і роздуло, а наші журналісти дружно це підхватило. І всім журналістам, які запитують мене запитання, я кажу, це все фейк, хто не вірить, запрошуємо на передову відчути на собі цей брак. Не відчуває ворог, і за всю повномасштабку я не бачив такого, щоб ворога не було БК. Мало того, я вам на початку ефіру сказав, що до цього масового обстрілу міста і позицій артою, танками, мінометами додавали ще дуже серйозні авіаудари. До 12 авіаударів за добу. Тобто, якщо москалі можуть собі дозволити 12 авіаударів по такому маленькому містечку, як Авдіївка, то ви повинні розуміти, що ніякого браку БК в них немає. Я вам наведу приклад, невеличке село, там Невельське таке, якщо подивитись карту, так за один день туди могло полетіти 3 авіаудари. Це село в 3 хати, тому немає в них браку БК. І плюс то, я вам ще зараз казав, про логістика. На нашому напрямку, в москалів і в наших зрадників Цєпарів, розвинута логістика, бо Донецьк і там зручність трас і залізних шляхів. Угу. А дефіциту людей у них, я так розумію, теж немає, да? Підвозять постійно. Чи все ж таки відчувається, що втрати дуже великі у них? Ми на даному напрямку, ще раз повторюю, не відчуваємо в них дефіциту з живої сили. Знову ж таки, це пов'язано, що Донецьк, а там скупчення з живої сили як Кацап'я, так і Сєпарів. Тому вони можуть оперативно перекидати на нашу ділянку фронту. Щоб, так би мовити, перекинути на Бахмут, в допомогу Вагнер чи ще будь-яке місце, треба все-таки для них певний час логістика. На нашому напрямку цю логістику їм не треба затрачати. Плюс вони там акумулюють на нашому напрямку їхній там перший міжнародний, чи як він там називається, це ті, що поз'їжджалися з всього світу заради вбивства української нації, тобто це, я їх називаю, легіон, значить, іноземний легіон Кацапні, то лі Сєпарів, які збираються, і там в більшості мова спілкування їхня англійська, вони намагаються теж нас тут опорувати, тому, відповідно, ми не відчуваємо браку якоїсь живої сили ворога. Угу. А що у нас із зброєю, з людьми, з технічним забезпеченням? Чи бракує чогось? І що потрібно, щоб, можливо, змінити ситуацію на нашу користь? Ви знаєте, як дітям в пісочниці бракує завжди іграшок, нашим воїнам завжди бракує боєкомплекту, зброї і так далі. Це цілком нормально, тому що БК має властивість швидко закінчуватися, і кожен воїн хоче мати більше і більше БК. І коли кудись ти виходиш, звичайно, ти береш спочатку декілька магазинів, потім може цілий рюкзак з собою тянеш і так далі. Ну і звичайно, інтенсивність боїв змушує, щоб цього БК було в наявності більше. Тому, звичайно, хочеться більше джавелінів, хочеться більше НЛАВ, хочеться більше стінгерів, хочеться більше і більше БК, і тому що дійсно БК постійно це витратний матеріал. Керівництво це розуміє, намагається логістично постійно закрити цю
так мовити, цю проблему. Звичайно, хочеться більше ударних дронів і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це нормальне бажання людей тих, хто воює. І будь-хто, будучи там на моєму місці чи на місці моїх побратимів, казав би те саме, що БК завжди мало, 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 мало. І це цілком природнє бажання воїна мати біля себе чим побільше БК, тому що кацап'ю в будь-який момент може викинути будь-якого коня. Тому, щоб бути готовий до їхніх там якихось нерозумних, чи навпаки розумних, чи ще якихось атак, треба завжди мати біля себе БК. Угу.